Вітаю, в ефірі новини, у студії Діана Ярошенко. 60-річний водій автомобіля «Опель Астра» загинув внаслідок аварії у Борщівській центральній районній лікарні. В селі Глибочок у Борщівському районі вчора о 17-й його авто зіткнулося з вантажівкою «ДАФ». Про це сьогодні розповів оперативник чергової управління з питань цивільного захисту населення області Богдан Гуменяк. Вісім немовлят за цю добу народилися у Тернополі. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилися четверо хлопчиків, повідомила медсестра Марія Савіцька. У перинатальному центрі матері і дитини народилось теж четверо дітей – два хлопчики і дві дівчинки, повідомила акушерка Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі немовлята здорові. Чотири першокурсники Тернопільського коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою дали клятву курсанта. Зробили це на театральному майдані Тернополя до Дня захисника України. Вчора там побувала наша знімальна група. Ми на Тернопільському театральному майдані. За кілька хвилин 104 курсанти Тернопільського училища з посиленою військовою та фізичною підготовкою дадуть клятву. Клятву курсанта оголошує першокурсник Богдан Бабенко. Бути вірним громадянам України та її народу, бути вимогливим у втраті над собою, старанним у навчанні, сумлінним виконанням своїх обов'язків. На вірність Україні, головні слова. Хлопець має таку, скажімо так, місію в житті, щоб він був захисником вітчизни, кожен чоловік. Після складання клятви курсанти виконали показовий бій. Ще коли коні воду п'ють, вже нащадки старих характерників укладають свій парашут. В небо цілить гелікоптер, і лунає на красний світ. Першокурсниця Катерина Матвійків розповіла, чому вирішила навчатися у військовому коледжі. Я вирішила навчатися у військовому коледжі, тому що в мене батько військовий, він перебував в зоні АТО, і мені це подобається, бути форму носити, і тому я вирішила вчитися у військовий коледж. 14 жовтня, згідно указу президента, у нас щорічно відзначається День захисника України. Тому вирішено було керівництвом нашого закладу разом з силовими структурами області, з нашою військовою частиною 44-ї артилерійської бригади. Сьогодні ми зібралися і урочисто склали клятву курсантами першого курсу. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тернопільський коледж з посиленою фізичною та військовою підготовкою знаходиться у Збаражі. За словами керівника цього закладу Вадима Ластовицького, курсанти дають клятву 14 жовтня 5-й рік поспіль на театральному майдані Тернополя вдруге. За його словами, зараз у коледжі навчаються 284 курсанти. На цьому у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.